Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І цієї години зі мною у студії політолог Ігор Ретерович та доктор політичних наук Ігор Петренко. Вітаю. Принагідно вітаємо Ігоря із новим науковим ступенем. І найближчим часом говоримо про таке. Дякую. Зеленський допускає особисту зустріч із Путіним у Парижі. Росія вимагатиме від України особистих переговорів з Донбасом. Лавров. У Нацбанку скаржаться на тиск з боку Коломойського. Президент України Володимир Зеленський допускає проведення особистої зустрічі з російським президентом Володимиром Путіним у рамках саміту Нормандської четвірки. Про це глава держави заявив у Литовській Республіці, яку відвідав сьогодні з офіційним візитом. Зустріч четвірки Зеленський обговорив і зі своїм литовським колегою Гітанасом Наусєдою. Окрім цього, глави держав домовились про розвиток стратегічного партнерства між країнами. Зокрема, у сферах міжнародної та регіональної безпеки, науки, економіки, соціальної політики, розвитку торгівлі та співпраця по гуманітарних напрямках. Зеленський подякував Наусєді за реабілітацію українських військових, підтримку України та допомогу від Литви. Зовсім скоро пройде зустріч Нормандської четвірки. Ми бажаємо нашим партнерам всілякого успіху під час переговорів. Бажаємо, щоб ви не робили ті поступки, які можуть принести вам шкоду. Сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми переговорами і допоможуть вам зробити ті кроки, які зменшать напругу у вашому регіоні і дозволять Україні говорити на рівних з вашими опонентами. Дякуємо вам за тверду і послідовну позицію у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України та нашої незалежності. Для нас це дуже важливо, це для нас пріоритет. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх наших політичних в'язнів. Раді, що наші погляди щодо шляхів завершення війни повністю співпадають. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз добрий вечір. Будь ласка, пане Ігорю, скажіть, кожного разу, коли голова держави їздить по країнах західним, то завжди домовляється про розвиток стратегічного партнерства і в інших, в різних галузах економіки. А що насамперед зараз, скажімо так, змушує Володимира Зеленського відвідувати саме ці країни? Я маю на увазі Естонія, зараз Литва, перед нормандським форматом. Насправді, давайте не будемо забувати про те, що ці країни, попри свої невеликі розміри, є ледь не найвіднішими союзниками України в Європейському Союзі. Тобто за підтримкою? Це політичний момент. Вони називають агресію Росії, вони не приховують, оскільки вони можуть мати в перспективі подібні проблеми. Та ж Естонія має там місто Нарву, де 80% російськомовне населення, і в НАТО колись навіть розглядали так званий кейс Нарви або казус Нарви. Що буде, якщо зелені чоловічки захоплять це місто і оголосять там створення Нарвської народної республіки. Чи буде НАТО на це реагувати? Яким чином вона буде це робити? Тому це майданчик, де можна зробити певні заяви, які в тому числі розраховані на весь Європейський Союз, на громадян різних європейських країн, можливо, в першу чергу, там, Німеччини, Франції, оскільки там від цих країн буде залежати в тому числі результати нормандської зустрічі. Плюс якісь стратегічні моменти, і не лише, до речі, політичні, але в тому числі економічні. З одного боку, здавалося, який там в нас може бути великий чи невеликий товарообіг, але оскільки фішкою нової влади є, наприклад, діджиталізація, Естонія – це та країна, яка фору дає багатьом іншим європейським розвинутим країнам в контексті цієї діджиталізації. Тому такі візити потрібні. Тобто, що стосується економічної галузі, ви вважаєте, що це діджиталізація? Ні, президент, в принципі, про це прямо сказав, йому там подарували велосипед, але не просто. Ви не вважаєте, що такі
потім на Голобородько. Ні, я не думаю, що це, до речі, був якийсь там тролінг. Це абсолютно нормально для естонців, де переважна більшість державних діячів на роботу їздять на велосипедах, подарувати такий же транспорт, до речі, естонського виробництва, який коштує там більше 2000 євро, українському президенту. Це ще й промоція своїх товарів, скажімо. Ну так, дійсно. Тому тут... Нормально, вони так розуміють, вони, в принципі, так думають, тому зробили такий подарунок. Можна шукати якесь там подвійне дно, але це, в принципі, не той випадок. Тому що якраз ці країни з нами не мали ніколи жодних якихось дипломатичних чи інших проблем, вони завжди були на нашому боці. Ну і важливий ще ж фактор. Естонія буде скоро вже в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, буде не постійним членом, тому додаткова підтримка і можливість через неї, в тому числі, заявляти, захищати якісь національні інтереси, це нормальний момент. Президент в даному контексті все правильно робить, поїхав, озвучив. Єдине, що мені трошки резонуло вухо. А які країни будуть наступними? Ну, наступними, ми сподіваємося, буде зустріч в нормандському форматі, тому що до неї, в принципі, підготовка... Ні, ну, часу не так багато вже залишається. Мені здається, зараз президенту, от він це турне завершить, да, треба приїхати, звірити тут годинники, краще до цієї зустрічі підготуватися, тому що, ну, зрозуміло, що ж переговори, м'яко кажучи, будуть не цукор, да, це буде дуже складно. Постійно змінюється ситуація, Росія постійно вкидує якісь нові вводні, і от, на жаль, мені здається, що такі поїздки можна було більш ефективніше використовувати. В тому числі якісь вводні з нашого боку вкидувати, в першу чергу, в європейський інформаційний простір. Що ми до зустрічі готуємося, президент про це говорив, але можна було озвучити якісь маркери, що ми плануємо там обговорювати, яким чином. Не дуже детально, але якісь рамкові моменти, вони могли бути, в принципі, вже присутні. Ну, на жаль, ми поки що цього не побачили. Можливо, це з'явиться вже за результатами візиту. І перед поїздкою президент це озвучить в Україні. Але тут була можливість саме через європейський майданчик все ж таки це зробити. Зрозуміло. Ігор Петренко, я ще раз вітаю вас з отриманням новим науковим ступенем. Дякую. Це, до речі, що за науковий ступень? Доктор політичних наук. Доктор політичних наук. О, тобто зараз якраз до вас запитання. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, наразі чим саме Литва, Естонія і які ще країни можуть допомогти Володимиру Зеленському, як от зараз ваш колега сказав, в переговорах в рамках нормандського формату? Але ж ми знаємо, що як таких переговорів майже, ну, можливо, не буде. Тобто вже заздалегідь текст прописано. Угоди. Ну, в першу чергу, вони в нормандському переговорах нічим не зможуть допомогти, оскільки вони не є учасниками цих переговорів. Там є всього 4 країни – Україна, Росія, Німеччина і Франція. І очевидно, що саме вони будуть визначати порядок денний, відповідні результати цієї зустрічі. Прибалтійські країни, дійсно, вони мають схожі з Україною проблеми. Тут колега все правильно сказав. Це такі певні загрозливі моменти з Російською Федерацією. В них є там ще частково типу спірні території. В Естонії, здається, які, в принципі, всім світом визнаються як естонські, але Російська Федерація має свою поле. Вони, до речі, не заселені. І пам'ятаєте, це Макрон теж він говорив, що а що буде, якщо от захоплять певні території? Ні, прибалтійську країну, мені здається, там не поточнював, але дійсно це мова йшла. Якщо не помиляюся про Естонію, як буде тоді реагувати відповідно НАТО? Тому вони це відчувають і тому дійсно дають підтримку для того, щоб, очевидно, максимально ефективно світ зміг відреагувати, хоча вже, звичайно, реакції такі трішки запізнилися. З огляду на те, що вже скільки часу відбулося. Але все одно вони в цьому зацікавлені. Економічна співпраця, ну тут дійсно товарооборот у нас, можливо, невеликий, але ніхто не говорить про те, що він не може збільшуватися насправді. Було б дуже добре, якби ще Володимир Зеленський ознайомився. Ну, саме які товари? Ой, мені складно сказати, на жаль. То що ви повинні збільшувати, в якому обсязі? Ні, ну, дивіться, тут завжди можна знайти відповідні потреби. Ну, звичайно, було б дуже добре, якби Україна інвестувала більше в високотехнологічну продукцію, вона добре була б розходила частина і, можливо, агропромисловий наш конкурс, машинобудування. Ну, зараз складно мені так на пальцях говорити, але очевидно, що в будь-якому разі завжди є перспективи якихось цікавих торгівельних моментів. Це було б дуже добре. Ну, звичайно, що для цього треба, щоб відповідні інституції працювали, і українське виробництво теж відповідно чи не процвітало. Добре було б, якби він ознайомився ще з досвідом відкриття ринку землі
земель в цих країнах, там є різні кейси, і більш успішні, і менш успішні, і можна одразу побачити деякі загрози і моменти, які потім вже вони виправляли. Тобто перейняти досвід прибалтійських країн саме в цьому напрямку. Якраз в контексті підготовки до другого читання законопроекту внесення відповідних змін в нього. Тому дійсно це більше майданчик для того, щоб зробити відповідні заяви, це для того, щоб отримати запевнення в підтримці. Це питання також і дійсно присутності Естонії в ООН, яка теж може допомогти піднімати якісь питання або там їх підтримати. Хоча, в принципі, Україна зараз поки що вона не дуже використовує цей інструментарій з низки причин, тут більше, очевидно, об'єктивних. Але, можливо, за результатами нормандської зустрічі у нас з'явиться якийсь новий поштовх або потреба в тому, щоб використовувати ООН для наближення миру і завершення відповідної війни на сході України. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чому саме тільки прибалтійські країни? Є Греція, є Італія, Іспанія, інші західні країни, більш потужніші економічно? Ну, звичайно, тут же ж не обмежується. Просто є певна логіка візитів, яка вибудовується. Я не думаю, що Володимир Зеленський не поїде в Грецію, чи в Італію, чи в якісь інші країни. Поїде обов'язково. Він вже був в Японії, він був в Польщі, якщо не помиляюся. Зараз ми кажемо про підтримку саме перед нормандським форматом. Тобто ось у вас колега сказав, що… Нормандський формат – це Німеччина і Франція. І все. Уже була зустріч з Меркель, і зустріч з Макроном була, і телефон. Тобто прибалтійські країни, тому що саме їх політика, вона досить послідовна. Ні, я відношення Росії. Я взагалі не думаю, що ці візити, вони якось пов'язані з нормандським форматом. Не думаю. Це просто, ну, вони були заплановані, очевидно, ще там раніше. І це протокольні більше такі речі, ніж прив'язки. Зрозуміло. Давайте приймемо зараз дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий. Когда-то я изучал историю, и там было сказано, что оккупация была Украины, и Германия при помощи штыковых танков вывозила с нашей Украины и ресурс, и даже землю вагонами вывозила, рабов вывозили вагонами. А сейчас при помощи другого оружия она делает то же самое. Ресурсы увозятся, люди выезжают эшелонами и так далее. Совсем без помощи штыковых танков. Неужели вы считаете, я зрение вижу, что Европа нас толкает в пропасть всячески. Она не даст нам подняться с колен, потому что они прекрасно понимают, что если Украина поднимется с колен, она Европу заткнет за пояс. И поэтому она даже всячески, даже 9 декабря, она будет идти против Зеленского. Она всячески хочет, чтобы Украина развалилась. Зрозуміло. Ви поміть, все її... А яке питання, будь ласка, яке... задайте питання. Задайте питання, будь ласка, конкретно. А вопрос такой, как они считают, правильно ли я говорю или нет? Згоден. Я думаю, що, в принципі, логіка є. І, ну, якщо з моєї точки зору, то ви дійсно правильно кажете. Також, ну, зараз склалося, що за роки незалежності України, коли ми постійно, ну, намагалися до Євросоюзу, все гірше і гірше, якось кажу. Ну, особливо за останні 6 років. Пане Ігорю, ну, прокоментуйте, будь ласка. Я єдине, не єдине. Нашого телеглядача. Мені складно погодитися з тезою про те, що ми там на колінах і повинні з них вставати. Це більше до росіян. Вони останні 30 років з колін стають, ніяк не можуть стати. Ну, да? У нас зараз розумієте, що не телеглядач, він в Україні. Я не вважаю, що Україна стоїть на колінах, а і Європа там зацікавлена в тому, щоб Україна розпалася. Бо якщо така зацікавленість у Європи би була, я думаю, що це б відбулося набагато раніше, а може Україна взагалі не отримала незалежність. Ну, це вже більше з питань там до історії і так далі. Те, що є там різні інтереси у європейських країн, і ці інтереси не завжди співпадають з національними інтересами, ну, це факт, але це нормально. В нинішньому світі багато країн мають різні інтереси. От Сполучені Штати, за рахунок інших країн. Дивіться, Сполучені Штати Америки з одного боку є якби союзниками Європейського Союзу, з іншого боку політичними. З точки зору економіки, вони, ну, часто ледь не торгівельні війни ведуть, да? З Китаєм то вони миряться, то сваряться. Тому тут спокійно до цього треба ставитися. Україна повинна розуміти, що в нас є своє бачення, свої національні інтереси, ми повинні їх захищати, усіляко, ну, робити все для того, щоб вони в першу чергу були захищені, забезпечені, а потім вже думати про інтереси якихось там інших країн. З іншого боку, за останні 6 років в контексті цієї євроінтеграції, да, і так далі, якщо ми подивимося на результати соціологічних опитувань, то переважна більшість громадян вважає, що це правильний шлях розвитку, і їх, в принципі, все влаштовує. Переважна Погодьтесь більшість. Погодьтесь з нашим телеглядачем, що він каже, що за часів війни, Великої Вітчизняної війни,
війни. Тобто німці, ну, дуже таке цікаве порівняння, вивозили потягами і людей рабів, а зараз люди самі виїжджають. Але до 41-го року і після 45-го року Радянський Союз, наприклад, ну, керівництво вище, також морили голодом, вивозили і розстрілювали. І знищили набагато більше людей, ніж навіть Німеччина. Хоча і ті однаково робили дуже погане. Да? Тому тут момент такий. Зараз світ відкритий для капіталу, там, для людей, вони їздять. В Європі безліч людей є громадянами однієї країни, а працюють, наприклад, в інших. Да? Ми повинні просто, розумієте, ну, намагатися створити таку систему, да? Коли в нас громадяни в будь-якому випадку будуть повертатися. Вони можуть заробляти гроші. Як це зробити, якщо ви бачите, ну, от, що ну, от, це питання на продукти харчування в Польщі нижче так от питання до влади в першу чергу. А заробітна плата в 4 рази вище. Питання до влади в першу чергу. Вона повинна створити такі умови, щоб громадяни або працювали тут, або якщо є таке бажання чи можливість, працювали за кордоном, але інвестували ці гроші, ну, скажімо, повертали знову в Україну. Кажучи, що влада все ж таки зробила частину того, що люди зможуть вільно їхати за кордон, саме в західні країни. Ви маєте на увазі безвізовий режим, але ж безвізовий режим має відношення до туризму, да? Він не є робочим безвізом, і це трошки різні речі. І але ж наскільки прямої мені кореляції відомо, але ж наскільки мені відомо, навіть в цих країнах, коли люди приїжджають, то там вже на місці через консульство вони роблять ці робочі. Ну, вони можуть, да, тобто звичайно, це робити. Фірми, які все, але там, все, бачите, це офіційно. Тобто це вже якийсь невеликий плюс, тому що люди більш захищені. Тобто держава навіть в такому контексті намагається про них дбати. Де тут плюс, чому вони наші робочі руки їдуть за кордон, розумієте? Ну, плюс. Ні, ну для людей плюс. Вони те, приїжджають, що... вони захищені, розумієте? Кожен же обирає для себе. Ми, наприклад, сидимо тут, ми не поїхали працювати за кордон. Ми намагаємося реалізувати себе тут в країні. Є люди, які їдуть за кордон, це їхнє право. Завдання держави – зробити все для того, щоб люди більше залишались тут, отримували гідну зарплату, жили в своїй країні і там родини не були розірвані, да? І вони могли реалізовувати ті інтереси, які в них є. Зрозуміло. Вам забалити, це залежить що? Від економічної політики. Насправді в Україні відбувається депопуляція. Дійсно, у нас досить високі темпи і міграційні процеси, які відбуваються, виїздять. Це, в принципі, об'єктивно. Ми ж бачимо, з однієї країни в іншу виїжджають і так далі, по наступному запередається. Щодо питання і позиції телеглядача, вона, безумовно, має місце, має раціональне зерно. Треба просто розуміти, що, безумовно, Україна тобто зараз на той час відкривається військовим шляхом, зараз ні, іншим та не до цього. Ну, історичні порівняння мають право на своє там життя, відповідну аналогію. Але завжди, та й навіть раніше можемо згадати, більш потужні країни вони намагалися отримувати профіт, вигоду від співпраці з іншими країнами, від використання армії для цього і так далі. Згадайте відносини там митрополії і її колонії, да, і на чому вони відповідно будувалися. Тобто, це в принципі законний такого світу. Світ максимально прагматичний. І ну дійсно тут глядач правий в тому контексті, що і Франція, і Німеччина, і зокрема нормандському формату, вони переслідують в першу чергу вигоди для себе і політичного характеру, і частково також відповідно економічному. І абсолютно логічно, що Російська Федерація для європейських країн є набагато більш цікавішою з точки зору ринку збиту, з точки зору ресурсів, якими вони володіють. З точки зору певних навіть політичних і військових моментів, яких вони також можуть використовувати в її власних цілях. Але це не означає, що ці країни вони просто люблять там Російську Федерацію і Путіна. Вони це роблять через свої власні інтереси і свої власні потреби, так само намагаючись її відповідно використовувати. Проблема України в тому, що ми дійсно маємо низьку суб'єктність. І більше виступаємо як об'єкт, зокрема, через нашу і економічну, і політичну, і військову слабкість. І корупційну. Ну, вона це зуходить, безумовно. У нас взагалі зараз імідж, подивіться, країни, які формуються. Через Україна-гейт, да, ми найбільш корумпована країна. З нами погано ну, мати зараз про це кажуть, не тільки Сполучені Штати, розумієте, про корупцію. Від нас вже вимагають на рівні законодавства убезпечити або мінімізувати можливості, або точніше зробити неможливим так, щоб банки поверталися колишнім власникам, чітко натякаючи на кого. Тобто раніше, в принципі, достатньо було просто серйозної розмови з керівництвом держави, які б чітко висловили позицію, що це є неприйнятним, це є неможливим. А зараз немає довіри. Да? Тобто це виявив величезне недовір'я. Треба розуміти, що Україна зараз намагається, зокрема через ринок землі і наш ліберальний, лібертаріанський уряд, бути максимально
відкритою для зовнішніх капіталів. Але знову ж таки, зовнішній капітал, іноземний капітал. А капітал, він завжди впливає на формування політики держави, в будь-якому разі. І питання в тому, що є національний капітал, він є різним в Україні. Є національний капітал, який зав'язаний на промисловості, на великих об'єктах, які знаходяться в Україні. Ну, він пов'язаний з олігархами. А є виключно спекулятивний капітал, який здобувався шляхом пошуку корупційної ренти від певних питань, який розвивався на кризах різних, які відбувалися, і скачки там курсу, які ми там мали, і іншими питаннями. Є тут відповідні відмінності. Зараз завдання влади – це якраз формувати альянси, які були все ж таки зав'язані на такому, що прив'язувала конкретну людину, яка, зокрема, і володіє певними ресурсами до конкретної, ну, хоча б зараз до землі і, відповідно, до держави. А це теж якісь певні гарантії. Це складні, насправді, такі конструкції. Але в будь-якому разі сучасна держава, її головна політика завжди буде полягати в протекціонізмі власної країни, власних інтересів, власних економічних суб'єктів. Абсолютно, пан Ігор правильно сказав, чим займається США. Начебто всі такі демократи, начебто всі такі кажуть там і зона вільної торгівлі, і от світова організація торгівлі, але вони фактично це теж порушують, тому що здійснюють свій протекціонізм. Так, Німеччина, і Франція, і всі інші вже, відповідні країни. Ми вже бачимо, що навіть демократи, коли з цією Бурісмою, з цією компанією, і навіть про що кажуть, що дуже багато є свідків, але ж знову ж таки я з вами погоджуюсь, що зараз Україна, наша держава і навіть влада не є суб'єктами. Тобто ми навіть собі уявити не можемо, наприклад, якщо б наш віце-президент український, так, створив злочини в Сполучених Штатах, і потім Сполучені Штати це би не розслідували, мотивуючи це, що вони не хочуть втручатися, начебто власне справи там України. Тобто, ну, поки що зрозуміло, що це так воно не було. Там про сина мови йде, да. Так. Тобто навіть розслідування не ведеться саме тому, що ми зараз країна-об'єкт, дуже корумпована країна, і влада зараз постійно йде на поступки демократам Америці, будь-яким іншим країнам, які набагато сильніші нас і в економічному плані тощо. Зараз ми ще приймемо дзвінок і перейдемо потім до іншої теми. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви на зв'язку? Так, добрий вечір. Добрий. Кажіть. На зв'язку. Значить, у мене питання. Докіль ви говорите про гроші балакати? Немає, прошу, у вас совісті. Гроші. Ну це те, що турбує кожного українця зараз, розумієте? Посадили. Гроші, викуп, гроші. Прокуратура даже затребує гроші. Тоді це буде, люди добрі. На чому, де ваша совість? Зрозуміло, яке питання ваше конкретне і до кого? Звісно, що совість. Я вам відповідаю одразу. Справа в тому, що економічний стан в країні настільки зараз погіршився, що пересічного громадянина, кожного, особливо зараз наступає зима, і зрозуміло, що всіх дуже хвилює, чому в Україні продукти харчування набагато дорожчі, ніж в Польщі, а зарплата в 4 рази менше. Ось, наприклад, вам чому про гроші всі зараз і кажуть. Сподіваюся, я відповів на це запитання і переходимо до наступної теми. За мить. У Кремлі планують на саміті Нормандської четвірки закликати офіційний Київ почати прямий діалог з Донбасом. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. За його словами, представники попередньої влади казали, що ніколи не підуть на такий крок. Лунають такі тези і від чинної української влади. Тому це ставить під сумнів мінські домовленості, заявив очільник російського МЗС. І додав, що Росія як член Нормандської четвірки сформувала рамки, які лягли в основу цих угод. Ключовим елементом яких є прямі переговори з Донецьком та Луганськом. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. А ми перейдемо до обговорення саме оцього питання.
чи можна, чи треба зараз домовлятися, як раніше було обговорено з попередньою владою, саме з представниками зараз Донецької і Луганської? Дивіться, по-перше, пан Лавров говорить абсолютно неправду, тому що в мінських домовленостях ні про які прямі переговори з Донецьком і Луганськом мови взагалі не йде. Жодним чином. Це перший момент. Другий момент – як можна говорити з так званими ДНР і ЛНР, якщо навіть закон про особливості місцевого самоврядування торкається окремих районів Донецької і Луганської області. Тобто там повинні бути люди, суб'єктність яких… Тобто по той бік лінії розмежування. Да, люди, суб'єктність яких українська влада повинна визнавати. Ми апріорі не можемо цього зробити, тому що там не було вільних і демократичних виборів. Я думаю, що це ні у кого не викликає жодних застережень, крім однієї країни, Російської Федерації. Ну, це зрозуміло. Да? Вони підтримують, ну, можливо, ще якоїсь там Абхазії і Осетії, які кажуть, що ми визнаємо ті вибори і вважаємо їх, значить, вільними і демократичними. Тому в даному випадку, зрозуміло, Україні немає жодного сенсу йти на такі прямі переговори, тому що це те, чого добивається Росія останні кілька років. Умити руки, сказати, що ми не маємо до цього ніякого відношення. Є так звані ДНР, ЛНР, от, будь ласка, з ними сідайте і домовляйтеся. У нас є з ними непрямі переговори в форматі цієї тристоронньої групи, там є представники, да, в Мінську. Ми ведемо переговори про обмін полоненими, там, розведення якихось військ і так далі. Але це той максимальний рівень суб'єктності, який ми можемо собі дозволити з нашого боку. Про всі інші моменти мова не може йти жодним чином. Я більш ніж переконаний, що президент Зеленський і там Офіс президента, і Міністерство закордонних справ, вони ніколи на це не підуть з однієї простої причини, оскільки вони дуже чутливо ставляться до громадської думки, і кожен ранок починають з того, що читають результати соціологічних опитувань. Так от, згідно цих опитувань, переважна більшість громадян України категорично проти цього. Ми за повернення цих територій, реінтеграцію. Ми говоримо в першу чергу про людей, да? Але це повинні бути люди, які... А були якісь дослідження, коли хтось... Як ми ставимося до цих моментів? Я знаю, звичайно, що 70%, наприклад, коли ця акція почалася, ви зараз кажете про мир. Вони підтримали саме президента, скажімо. Вони підтримали не президента, вони підтримали ідею миру. Вони підтримали ідею миру. А тепер, дивіться, ми беремо ці 73% і дивимося далі. Соціологи ж задають уточнюючі питання, да? Про те, миру на яких умовах. І там, розумієте, картинка зовсім інша. Ми за мир, переважна більшість громадян України, але за мир на умовах України. Ви ж розумієте, що є різниця. Мир на умовах Росії і мир на умовах України. Тому це дуже важливий момент насправді. І от в даному випадку ми готові говорити з Росією, тому що вона несе повну відповідальність, вона повинна виступати, ну, мені це слово не дуже подобається, але, в принципі, ну, гарантом, да, там, дотримання тих чи інших домовленостей. А якісь прямі переговори, вони відразу виведуть Росію з цієї всієї ситуації, і в перспективі віддалення постане дуже просте питання. А з кого ми будемо вимагати, в тому числі, гроші на відбудову всього того, що вона зробила? Да? Тому тут момент дуже такий хиткий, зрозуміло, що до цього будуть схиляти. Росія 100%. Питання по Німеччині, Франції, чи підуть вони на це. Але тут вже багато що залежить виключно від української позиції. Да? Якщо президент Зеленський прийде і скаже, що, шановні, є там, грубо кажучи, 5 пунктів, які я, ну, навіть не обговорюю, тому що це позиція України, яка не міняється, по всьому іншому ми можемо сідати і говорити. Я думаю, що от пункт цей, про те, що Росія несе відповідальність, і вона всьому винні, ну, вона... Це, на вашу думку, саме єдина червона лінія, ну, яку вона, не можна вона не єдина. Ну, наприклад, питання амністії – це також червона лінія. Вона не може бути безумовною. А питання виборів? Питання виборів, про це можна говорити, але питання в модальності чи в форматі цих виборів, розумієте? Під чим контролем? Особливо статус внесення до Конституції. От про ці питання, ну, особливий статус Конституції, президент неодноразово, публічно, будучи вже президентом, навіть не кандидатом, казав, що ніхто ніякі зміни в Конституцію вносити не буде. З приводу особливого статусу. Про це говорили представники «Слуги народу». Вони можуть, звичайно, відійти зараз від своїх слів, ну, але мені достатньо складно уявити цю ситуацію. Тому що, знов-таки, ну, як це сприйме переважна більшість громадян, я навіть не кажу про ту частину, яка виходить на вулиці. Да? Тому що є ті, які на вулиці не виходять, але вони також мають свою позицію. І ця позиція дуже часто відрізняється там, ну, від позиції тих людей, які щось там радять президенту. Тому тут поле для компромісу насправді не таке широке. Але воно, можливо, було б ширше, можливо, да, за однієї умови. Якби спочатку всередині країни був досягнутий консенсус з приводу того, з чим Україна їде там на цю зустріч, що вона буде говорити. На жаль, ну, цього не відбулося, ми не мали того обговорення, до речі, щодо закону. Да?
Президент обіцяв, що закон буде новий, після чого? Широкого експертного і громадського обговорення. Я думаю, що мій колега і я, ми жодним чином в цьому експертному обговоренні участі не приймали. Дуже багато законів було прийнято. І ви, як журналіст, в Верховній Раді сказали, що ми тільки після нормандської зустрічі будемо тоді говорити про новий закон. У них залишиться після нормандської зустрічі 4 пленарних дні. Із них тільки 2 повних, а 2 там день уряду і день роботи в комітетах наповнили. Ну так і що, у них турборежим, вони навіть зможуть прийняти питання, ще 50 законів, то чому будеш? Ні, за процедурою навіть, двох читань. Не вийде, да, просто ну, фізично не вийде, тому, скоріш за все, будуть просто ну, там, пролонговувати, ну, щось інше робити. Там, да. Це, все це дуже сумнівно і дуже сумнівно буде сприйматися суспільством. І це треба враховувати. Тому будемо все ж таки сподіватися, що ці маркери будуть озвучені і, в принципі, президент буде десь рухатися в межах цих маркерів. Чи будуть вони схожі на маркери попередні? Влади, можливо, я, наприклад, в цьому не бачу нічого поганого, тому що певна спадковість в певних питаннях вона повинна бути. Лавров, до речі, на це натякав і казав, що нинішня влада, правда, він її режимом не називав, вона в деяких питаннях не дуже відрізняється від попередньої, але ми все ж таки сподіваємося, що якісь зміни будуть. Ну, це його проблеми. Нам знов таки повертаємося до першої частини нашої розмови. Є національні інтереси. Ну, тобто ви зараз кажете про те, що навіть при минулої владі все йшло до того, ну, тобто до замороження конфлікту. Ну, і зараз, знаєте, якщо не перетинати ці червоні лінії... Формат замороження різний може бути, розумієте? Це так варіант там БВ. Да, ну я думаю, що у минулої влади не було прям такого чіткого бачення там на майбутнє, вона більш ситуативно десь діяла, але 5 років вдавалося от уникати якихось гострих кутів, там не виконувати якісь там зобов'язання, які на нас ну наклали в 2014-2015 році через військовий тиск. Ми ж не повинні про це забувати. Зараз у Зеленського насправді набагато краща ситуація, бо в нас немає прямої фази війни, немає прямого вторгнення російських військ, і він відповідно може це вирішувати дипломатичним шляхом. Ми йому всі бажаємо, звичайно, успіху. Сам каже постійно, плану. Що треба тільки дипломатичним шляхом це вирішити. Ну, ми йому бажаємо успіхів, звичайно, ну, ми немає громадян. Громадяни України, які проти цього виступали, ну подивимося, що це буде 9 числа, наскільки він буде до цієї зустрічі готовий. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, окрім прямих переговорів з ЛДНР, які ще, на вашу думку, червоні лінії, які не можна перетинати? Про що саме казав президент Володимир Зеленський неодноразово? Ну, ці червоні лінії можна загальними фразами там описати, наприклад. Тобто, територіальна всі питання, які прописані, суверенітет і так далі. Тут, ну, якщо беремо Мінські домовленості, очевидно, питання модальності проведення виборів, воно є дуже важливим. Формула Штайнмайєра, вона частково, але знову ж таки не прямо, але виключно опосередковано, типу знімається питання. Оскільки там говориться про те, що вибори повинні бути за міжнародними стандартами. Міжнародні стандарти, ну, демократичних держав, вони передбачають, зокрема, відсутність будь-яких бандформувань, військових формувань. Ну, саме вони наполягали на відведенні російських військ. Ну, російських військ, ви розумієте, вони там в форматі зараз перебувають там різних... Перевдягнутих. Ну, перевдягнутих, по-перше. По-друге, як інструктори і так далі. Тобто, російські війська, вони сконструктовані все ж таки на території Російської Федерації. І, ну, зрозуміло, по статистиці навіть... Міноборони, воно зафіксували, якщо, наприклад, там у них була доповідь от на сайті, 2 рази, коли відбувалися прямі зіткнення Збройних сил України і Російської Федерації. Це Іловайськ і Дебальцево, здається. Ну, і раніше, коли десантників полон захопили. Ну, можливо, так. Да. Але там 2 випадки, от я пам'ятаю, в них були зафіксовані, описані, коли дійсно це доведено було, да, що там російські. Для наших міжнародних партнерів зрозуміло, що Російська Федерація вже є резолюція у нас же ж в ПАРЄ, які говорять про Російську Федерацію як країну, країну-агресора, да, яка здійснює ефективний контроль. Тобто там немає окупації Російської Федерації, тому що вона не створювала державні органи, на відміну від Криму. Крим визнано окупацією самою Російською Федерацією. Ні, ну дійсно, навіть ніхто не визнав, що там є регулярні російські війська, до речі, ніде немає такого документу. Мати на увазі в Донбасі? На Донбасі? Так, Донбасі? Так. Ну, зрозумієте, що питання оцього тифертизму, тільки воно передбачає... Визнали, і парламентська асамблея Ради Європи в своїх документах неодноразово це писала. Організація Об'єднаних Націй, що бойові дії відбувалися з прямим залученням російських військ. Російських, ні, регулярних знаю, військ. Що ні, те, що вони там, що ні, вони звичайно, писали, вони, є, вони ніхто, не дислоковані. Ніхто ні разу нічого не казав. Колега абсолютно правильно каже, вони там шевронами російської армії зараз на території не стоять. Вони 2 рази зайшли і вийшли потім. Вони зараз перевдягнуті в іншу форму. Але це ж не відміняє того факту, що вони були. Навіть на мій
сайті Міністерства оборони було сказано, що там присутні російські війська там 10-15 тисяч і щось 30-40 тисяч – це місцеве населення. Навіть, ну, я маю на увазі… Ну, раз, менше з тим, це ж, да. Питання, дійсно, от, і пан Ігор правильно сказав, це широкий діалог з приводу питання миробудівництва. Тому що у нас питання війни якось так от насаджалося з гори завжди, ну, більш такі от цікаві дискурси викликало. А питання миробудівництва набагато складніше. Це питання примирення, це питання дійсно якогось компромісу і якихось можливих поступок прийнятних для населення. І це почалося фактично 2014 року. От Петро Олексійович Порошенко, він взагалі дуже ревностно відносився, коли хтось намагався якісь концепції, пропозиції виносити. Громадянський сектор, коли там намагався попрацювати, доходило навіть до візитів в СБУ з перевірками і з сидінням за комп'ютерів певних організацій, і шукаючи там ключові слова миробудівництва там, і так далі, шукаючи якусь незрозумілу інформацію. Це абсурд абсолютно. І дійсно тут треба говорити про цей широкий діалог, широкі модальності, питання, але, на жаль, їх немає. І здебільшого вони віддаються на відкуп політикам, які дуже часто це використовують в своїх власних цілях. Хтось для електоральних симпатій, хтось для якогось пропаганди і так далі. Дуже багато цих от було речей, це дуже-дуже негативно. Тому що ми від раціональних речей, зерен і раціонального бачення цієї ситуації переходили в світ емоційний, в якихось прийняття, от, ще якихось там речей. Ну, ми, цьому, ми всі з вами пам'ятаємо, коли при Петру Порошенку кожен, хто казав про мир, то одразу він... Треба там СБУ займалися, да. Тобто про мир ніхто не може був казати. І ця ситуація трошки приймається Зеленським, тому що він не запустив. Це якісь асамблеї могли працювати. Це багато моментів, які б можна було відповідно обговорювати, але поки що не пішли. Та він, в принципі, свій план миру досить складно так народжувався. Він зараз ми його бачимо, якісь там обриси. Так. Карявенька, але принаймні можемо розуміти, як ми рухаємося. Ну, все ж таки, ми крок за кроком йдемо. Речей, да, звичайно. Ну, він виконує тут свою обіцянку, з якою йшов на вибор, це дійсно питання миру. Оці от модальності трошки поки що обходять стороною, ну, але, звичайно, що ми будемо вже бачити це пізніше. Це давайте. Дуже великі складнощі в перемовинах з Російською Федерацією. Давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже приємно. Я розумію, що Росія – це агресор. І, ну, я хотів би висказати точно з вопрос. Чув я таке, що українська влада – то це не винна в конфлікті, і така свята, що просто навіть чуть не засос. Ніякої вини немає. Я з позиції гражданина, звините, ні, в будь-якому випадку не можу з цим згодитися. Скажіть, яке питання, конкретика, от саме, що вас цікавить? Так, українська влада така свята. Українська влада в цьому конфлікті ні при чому, і така свята. Зрозуміло. Ну, знову ж таки, зараз люди просто вже зневірилися, скажімо так, в тому, що за скільки років, ну, скажімо так, от 6 років, ну, знову ж таки, ми все приходимо до того, що все гірше і гірше. Тобто, раніше ми там воювали, зараз, ну, якимось чином там все ж таки заморожені бойові дії, маю на увазі активна фаза, навіть відведення військ. І зараз люди більш все ж таки, є запитання у них до влади, до української. Я вважаю, що це правильно, до речі. Ми скільки можемо казати там про Росію, про агресора, але ж люди у нас вже, як кажуть, не дурні. І вже більше розбираються, більше читають, більше сумніву, скажімо так, виникає у них, коли вони дивляться телебачення, телевізор. Ну, про рахунки, звичайно, що були. Особливо в постреволюційний період, постмайданний, звичайно, що було дуже багато гречкових рішень, які підстьогували відповідні сепаратистські рухи, які дуже гарно використовувалися іншими політиками, силами, да, в певних регіонах. У нас взагалі ж складна насправді країна. У нас дуже багато концепцій унікального, віддільного регіону. І ці моменти завжди були питанням шантажу місцевих еліт, місцевої влади, да, з загальнонаціональною. Тому я б не говорив про... Звичайно, що помилки були вони допущені,
І питання закону там про мову, які там швидко сталися і так далі, зрозуміло, що не до кінця була чітко прорахована ситуація і погано визначені ці от сепаратистські такі потенціал регіонів. А це не лише Донецьк і Луганськ, ми нікого там не звинувачуємо. Ну, у нас навіть ми всі пам'ятаємо і Львівську область, коли навіть в час відповідно нюанси. Закликали. І інші, в інших регіонах, де, а в нас майже в кожному засилі є такої місцевої влади, місцевих олігархів, місцевих князів, як їх можна називати, то у нас частково є неофеодальний насправді устрій. От, зокрема, чому пригальмувалося питання швидких місцевих виборів? Тому що наштовхнулися на серйозну протидію і тих людей, які вміють захищати свої інтереси, які володіють засобами виробництва, економічними важелями, ресурсами відповідних регіонів, яких дуже складно якось змістити, оскільки в них є, можуть бути і парамілітарні якісь певні утворення, в них є зав'язки з іншими організованими групами, інколи злочинними, ну тому все це складно. Тому звичайно, що питання відповідальності маєте на увазі, чому не сталося місцевих виборів швидких. Да, вони перенесені зараз на 2020 рік, і є відповідно багато нюансів, і не все так буде просто, як може здаватися. Тут або так, або йти шляхом, який був раніше, це домовлятися з місцевою владою. Ми вам підтримку. Ви закриваєте очі на те, що ми робимо відповідно в регіоні. Це таким шляхом, що то ж саме Петро Порошенко, і перед цим фактично всі, або все ж таки демократизувати, брати в волю кулак, розвивати, намагатися громадянське суспільство, вишукувати людей, скажімо так, більш там середнього класу, які були б зацікавлені в відповідних змінах, але це дуже складно, і без зміни системи влади нічого не відбудеться. Зокрема, це питання і певних додаткових спроможностей для регіонів. І от ви питали, наприклад, про в Конституцію, вносити особливий статус і так далі. Можна йти просто іншим шляхом, створити однакові умови для всіх регіонів. Якщо є необхідні забезпечення, а вона, в принципі, я думаю, що є, зокрема, через те, що я попередньо сказав про специфіку регіонів України, можна створювати двопалатний парламент. При унітарній державі в друга палата це буде представники відповідних регіонів, там сенатори, як хочете, як там можемо відповідно називати. Нижня палата відповідних представників за пропорційною системою. Нічого в принципі то в цьому немає. При збереженні унітарного статусу це буде унітарна децентралізована країна. У нас вже йде децентралізація, казали, але що без зміни системи влади вона може бути дуже небезпечною, тому що це може дати серйозні більші такі важелі цим от місцевим елітам, які ну, можуть проводити свою окрему політику, окремо від, відповідно, центральної влади. Тому те, що питав глядач, є прорахунки, є, звичайно, що претензії до української влади, яка, зокрема, потім вже прийшла в 2014 році після, відповідно, виборів, перехідний період так само. Ті, які були, ну, це предмет, очевидно, більш такої окремої дискусії. Але, звичайно, що позиція влади і попередньої, до речі, тому що те, що відбулося в Донецьку, Луганську, те, що відбулося в Криму, це прорахунки всієї української влади до, відповідно, цієї точки перелому. Тому що якраз політика на регіональному рівні, вона була вибудована в службі. Зрозуміло, пане Ігорю, зрозуміло, що ну, я так вважаю, що ви зараз, якщо ми кажемо в форматі цих домовленостей, які мають бути, я маю на увазі імплементація мінських домовленостей, і що стосується безпосередньо особливого статусу Донбасу, ви зараз кажете, що все ж таки інші регіони, ну, вони мають бути однакові, так? Тобто з однаковими преференціями, з однаковим якимось ставленням так, саме з центру. Я вас підтримую, і давайте ми все ж таки перейдемо до нашої наступної теми соціально-гуманітарного характеру. Це дуже важлива тема. За мить повернемось. До парламенту внесли законопроект про виплату пенсій жителям тимчасово окупованого регіону Донбасу. Ініціатори – народні депутати від «Слуги народу», «Батьківщини», ОПЗЖ та члени депутатської групи «За майбутнє». Пропонують скасувати обов'язкову умову для отримання пенсій – реєстрацію як внутрішньопереміщені особи, які проживають на непідконтрольній Україні території. Також надати цим особам, які не могли платити страхові внески, право докупити стаж без застосування санкцій. Виплачувати заборгованість пенсій без терміну давності.
У нас залишилося 10 майже хвилин, може трохи менше до кінця ефіру. Ось зараз соціально-гуманітарний аспект нашого питання. Тобто, ну, якщо навіть все ж таки нам на умовах України вдасться домовитися і ми зобов'язані будемо перейти до саме цих соціальних питань. Що зараз Україна може запропонувати місцевим жителям Донбасу, тимчасово окупованих територій? Ну, вона може запропонувати всі ті переваги, які мають інші регіони які України переваги? В контексті децентралізації. Ні, ну колега дуже детально все розказав. Нас... Ні, я маю на увазі простих людей, які ходять до магазину, яким ну, треба їм достатньо подивитися на інші регіони, що змінилося, що в нас є дуже багато самодостатніх громад, які на сьогоднішній день взагалі навіть не знають, куди гроші дівати. Давайте це, я вам приклад приведу. Це не набуло масового, ну, такого прям масового суперхарактеру. Зрозуміло, що в нас є регіони, окремі райони там, чи громади, де дуже багато проблем є. З іншого боку, є і безліч таких, які реально вміють розпоряджатися грошима, і вони отримали оці преференції за попередні роки, більшість грошей залишається на місцях, і тому, до речі, тут я абсолютно погоджуюся, з місцевими виборами не все так пішло просто, оскільки місцева влада, вона зрозуміла, що ми тепер контролюємо багато процесів, контролюємо ці гроші, і ми, в принципі, можемо їх там використовувати на користь своїх громад. Тому але це не означає, що реформа завершена. І за деякий завершена. Час підготуємося Дивіться, до але реформа не завершена. Тобто навіть всі наші західні партнери говорять, що вона реалізована там на 55-60%. Її треба завершувати. І дійсно мова йде про ну, модернізацію всієї системи влади в Україні, необхідність прийняття чи не прийняття, чи запровадження інституту там префектів і так далі, і тому подібне. Але якщо ми говоримо конкретно про окуповані зараз території, що тут є два моменти. Одна справа, якщо ми залишаємо той статус-кво, який є сьогодні, і в нас з такою ініціативою такого законопроекту виходять, то цей законопроект є дуже небезпечним. Тому що, з одного боку, ми виплачуємо пенсію нашим громадянам, які залишилися на окупованій території. Да, вони повинні для цього ну, приїхати. Зараз не всім, далеко вони, не всім. Тому що, да, для цього треба приїхати на територію, яка контролюється Україною. Це зрозуміло. Але є один момент. Він також соціальний, менше гуманітарний, але він соціально-політичний. Держава зобов'язана, з одного боку, гарантувати виплату пенсії різних соціальних виплат. Це аксіома, яку ніхто не збирається тут ставити під сумнів. Але з іншого боку, держава зобов'язана через там правову, судову, правоохоронну і іншу систему гарантувати кожному громадянину, що ті гроші, які він отримає, він зможе використати так, як він вважає за потрібне, але в них нього відберуть, або прийдуть якісь хлопці в камуфляжі і скажуть, ми знаємо, що ти отримав сьогодні пенсію з України, да? Будь ласка, давай там 50% нам на нашу молоду, так звану Донецьку чи Луганську Народну Республіку. Ми всі прекрасно розуміємо, що виплачувати ці гроші на окуповані території, ну, це дурість, тому що гарантія, ну, що ці гроші... Будь ласка, ну, яка різниця? А де гарантія, що ці гроші... Він ці гроші заробив, пенсіонер, він ці гроші вже заробив. Він викладав, держава повинна гарантувати, що він зароблені чесною працею гроші витратить так, як він вважає за потрібне. Але в них в нього не відберуть. Зрозумієте логіку, так? Ну, зрозуміло. Якщо зараз на території України зараз пограбують, то до кого ми ну, держава несе за це відповідальність. Якщо я отримую, наприклад, заробітну плату, да, ніхто не може до мене підійти і сказати, що, будь ласка, віддай нам якусь десятину, чи там чверть, чи половину, да, тому що це вже корупція, там, хабарництво і так далі, і так далі. І держава мені повинна через різні системи, ще раз кажу, правоохоронну, судову і так далі, гарантувати, що я ці гроші витрачу так, як я вважаю за потрібне. Бо я плачу з них податки, в тому числі на утримання цієї системи. Пенсії ми зрозуміли. Ніхто скажіть, з цих, дивіться, ініціаторів, які подали цей законопроект, не може гарантувати, що ці гроші попадуть безпосередньо пенсіонерам. А не буде приходити людина з отакою пачкою карток, буде збирати всі ці гроші, а потім сама вирішувати, як ці гроші роздавати тим же пенсіонерам. Тому що вони за великим рахунком в тих окупованих територіях чи є безправними. Знаєте ви, що зараз ці пенсіонери, які з великими труднощами добираються до території України, знаю, звичайно. Більш того, вони там отримують російську пенсію. Так, тобто, да, вони отримують російську в пенсію. В рублях. Тобто у них, якщо дві пенсії, українська там, Маріуполь, наприклад, і в Донецьку, так, тобто, ну, а таким чином... А ми говоримо про соціальну справедливість. А як до цього ставитися, наприклад, пенсіонерам Києва, Одеси, Харкова і Львова? Вони отримують одну пенсію, вони її заробили. Так я вам за що кажу, послухайте мене уважно. Зараз, наприклад, проїзд в транспорті на тимчасово окупованих територіях в два рази менше, ніж в Україні. Більш того, в три рази
десь приблизно так, менше там платіжка за житлово-комунальні послуги. На продукти харчування зараз, знову ж таки, вже по деяких позиціях, по багатьох, вже менше ціни, ніж в Україні. Тобто, що зараз… А звідки така інформація? Це дуже легко. Це в Ютубі, ви можете подивитися, дуже багато викладають люди речей саме з цінами, якщо переводити. Добре, а який рівень заробітної плати рублів, на окупованих територіях? Що? А яка заробітна плата на окупованих територіях? Скільки разів вона менше, ніж в Україні? В два-три рази? Послухайте, в два-три рази? Одну хвилиночку. Зараз ми кажемо про те, що ми зараз можемо їм запропонувати, розумієте? Якщо в два рази, там, в три рази, ну, зараз ми не кажемо про заробітну плату. Ну, також саме ми зараз і порівнюємо ціни, наприклад, Польщі в Україні, так? І чому зараз люди виїжджають в Польщу? Тому і там вони залишаються, не повертаються. Тому що заробітна плата там в 4 рази менше, вірніше, більше, а продукти харчування і жити там набагато дешевше. Тобто, чи не станеться це так, що, наприклад, люди, які отримують пенсію російську і українську, їм по цих цінах в Донецьку там, чи в Луганську, ну, набагато дешевше прожити, ніж в Україні. Ну там же ж не всі отримують російську пенсію, наскільки я розумію. Ні, там, ви ж розумієте, там же ж всі, хто подав, навіть якщо там, вони там документи ну, подали, навіть ми зараз кажемо про ціни, розумієте, про економічну стабільність. Ціни, насправді, я вибачаюсь, на переважну більшість товарів там вищі, ніж в Україні. Я от зараз почав пригадувати, от різні, як ви кажете, сюжети на Ютубі, вони вищі, а зарплати набагато менші. Ну, 3-4 роки тому, дійсно, а от нещодавно просто треба подивитися. Ну, наприклад, знаєте, у нас просто за 3-4 роки ціни не дуже сильно змінилися, вони ж не в рази змінилося, не в рази. Тому що долар як став, 20... Ні, там я не хочу сперечатися. Я просто кажу, тобто як за рахунок, факт. За рахунок контрабанди і інших якихось моментів. Я розумію, про що говорить пан Ігор. Звичайно, питання безпеки і так далі. Але, в принципі, цей законопроект може мати позитивний такий вплив, оскільки я, в принципі, думаю, що Україна дуже мало зробила для тимчасово переміщених осіб і програла війну якраз за людей. Тим, щоб створити дійсно, набагато кращі умови. Більш того, дуже багато переселенців повернулися назад. Ніж навіть для людей в Криму, ніж, звичайно, що там в Донецьку, допомагати їм із житлом, тому що там будувати якісь там бараки хоч і німецького виробництва і так далі, не найкраще. Да? В нас багато сіл, які не заселені, а це стимулювання бізнесу, це надання певних преференцій для відкриття бізнесу. Це, до речі, теж економіку якось нашу, тому що, в принципі, значна кількість, ну, певна кількість людей з Донецька, Луганська, вони були досить заможними людьми. І, в принципі, то частина з них відкривала да, бізнес в Україні, але очевидно, що можна було їм сприяти для того, щоб це тобто, було більш заможних людей переїхали моменти. В Україну, в Київ, інші міста, і тут і залишилося. А їм треба було створювати умови для того, щоб вони робили робочі назад. Місця і залучали тих же самих людей, своїх земляків, для того, щоб працювати в Україні. Тому тут українська влада, її виправдання насправді немає. В певний час навіть наші деякі топ-політики дозволяли собі називати там різними речами тих людей, що не можна було робити, оскільки ну, територія – це одне, а люди – це інше. І територія так. Без людей, ну, ми розуміємо, що тут є моменти. Тому, звичайно, нам було б тут варто краще, багато краще працювати. І тому, в принципі, цей законопроект може дати якийсь певний сигнал позитивний, маючи певні небезпеки, про які сказав колега, але позитивний сигнал може, в принципі, бути даний. Єдине, що я не розумію, вони все одно не зможуть отримувати ці кошти на непідконтрольну територію, в будь-якому разі. Навіть якщо це будуть перерахунки на картки, то це повинні бути лише українські банки. Які українські банки дійсно. Працюють в Донецьку, Луганську? Колись на початку 14-го року там ПУМ працював, та, Ріната Ахметова. Чи зараз він працює, чи ні, ну, я не знаю. Скоріше за все, не працює. Платіжні системи, мені здається, що теж там буде складно. А іноземний банк пенсію ніхто не буде виплачувати з України. Тому є відповідно нюанси. Питання реєстрації там ВПО, окей, гаразд, да, це трошки відповідно спрощує. Чи раніше було його складно отримати? Ну, не знаю. Мені здається, що в принципі там досить проста була процедура. Але в будь-якому разі, те, що якісь моменти, які ми можемо от сказати, що от ми от до чогось там готові, це в принципі більше позитивні, ніж ти. Позитивним є, до речі, момент, те, що там цей законопроект консолідований. Там є і «Слуга народу», там є ОПЗЖ, там є «Батьківщина» і інше. Це, в принципі, непогано. Тому що в нас же, в принципі, то парламент, як цей, так і попередній, він, я розумію, що питання
міжнародної політики. Питання миробудівництва – це питання президента, але все одно парламент теж може мати якусь свою таку от позицію щодо деяких питань. Це майданчик для певної дискусії, там можна було б все ж таки говорити. Лише всередині окремих політичних сил, а потім це використовувати в своїх політичних цілях. Але все ж таки більш такого загального характеру, частини якогось такого національного діалогу. От нам, до речі, національного діалогу не вистачає з багатьох питань. Тому що у нас і економічні проблеми, питання землі можна було б обговорити, питання деіндустріалізації, яка відбувається, тому що... Ну, до речі, що стосується навіть землі. Питання культурні, до речі. Культурне, тому що питання інклюзивної історії, наприклад. Мова. У нас же історія, ну це ж взагалі складне. У нас частини території нашої держави вони побували в різних імперіях, наприклад. Да? Є нюанси. У нас одні і ті самі люди з різних позицій, якщо подивитися, вони можуть бути злочинцями, а можуть бути героями. Розумієте? І багато інших моментів. Ну, до речі, це питання дуже просто вирішується. На рівні шкільної історії є один стандарт, на рівні ну, вже історії. Але до нього треба прийти. Там можуть бути різні погляди, але історія в середніх школах, ну, загальноосвітніх, вона однакова. Ну, ви знаєте, я, наприклад, що ще можу так пригадую, що зараз Кабінетом міністрів виділяються окремі гроші на саме російську мовлення телебачення на території... Інструмент впливу, один з інструментів впливу. Тобто, ви знаєте, і я знаю, що до Петра Олексійовича одразу після Євромайдану дуже багато людей йому, ну, так би, пропонували і казали, що, будь ласка, треба залишити на, саме на півдні російськомовні телеканали. Тобто, так, новини. У нас такий канал залишився. UATV іномовлення, який віщає на російській, англійській мові. UATV він коли? Іномовлення. Ну, він з'явився, ну, от, за часів попередньої влади. Тобто, він на російській мові, ну, там немає української зараз, мови. Російська і англійська. Я вам скажу, що в Донецьку, в Луганську, там бачили телебачення, там, Інтер, 1+1 і так далі. Тобто, якщо би певним, ну, в той час перейшли би на російську мову, і якщо би, скажімо так, запропонували щось людям, і я дуже погоджуюся з паном Ігорем, то що він каже, що ми зараз програли саму війну за людей, які там залишилися. І зараз оці самі кроки, що стосуються законопроекту, навіть ну, такі маленькі кроки по пенсіям, ну це вже все ж таки до нас приближує цих самих людей, і 6 років воно все ж таки є. На жаль, наш ефір підійшов до кінця. Цієї години зі мною у студії були політолог Ігор Рейтерович та доктор політичних наук Ігор Петренко. Дякую за змістовну розмову. А з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.